Тоді я можу почати. Так, я заявлений як Алекс. Ну, я зрозумів, Олександр, можна Саша, але Алекс. Так звичніше в англомовному середовищі. Я менеджер в чеському офісі ІПАМ. В принципі, в ІПАМ вже, до речі, рівно тиждень тому було 7 років. 10 числа я прийшов в ІПАМ. Починав як девелопер, ну, потім Team Lead, менеджер. Зараз вже, мабуть, роки 3-4 не займувався програмуванням, так що чисто вже такі менеджерські обов'язки. Ну і також приблизно десь 5 років я вже займаюся коучингом, сертифікувався спочатку в ECF, потім в ICF, ну, відповідно, Європейська міжнародна федерація коучингу. І чим займаюся в коучингу? Ну, в основному це коучинг менеджерів, тобто, мабуть, десь 2 до 1 це внутрішній коучинг і зовнішній, тобто внутрішній це ВПАМ. Ну і навчання коучингом навикам. Тобто вже десь 2 роки я читаю такий початковий курс по коучинговим скілам для основ, для менеджерів, ну і коли приходять HR, рекрутери. Знайомитися з вами, якщо можете, якраз в Ментиметрі відповісти, що, ну, що найкраще вас характеризує, хто ви за професією. L&D-спеціаліст – це більше, якщо ви коучі, тренери. Добре, ще також, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь, от за шкалою від 1 до 10, наскільки добре розумієте, що таке коучинг? Так більше переважає розуміння, але є люди, які знайомляться, бачу. Ну і можливо, якраз, я так розумію, попередній доклад був про такі початкові речі, які якраз, можливо, деякі питання зняли. Ще одне таке питання до вас. Чи маєте ви досвід роботи з професіональним коучем? Ну, також як внутрішньо, так і зовнішньо. Тобто, можливо, ви самі платили гроші, можливо, внутрішній коуч десь у вашій компанії. Клієнтської позиції, правильно? Тобто більше все-таки працювали, але ще є частина людей, які не працювали. Ну і трошки, щоб несерйозних питань теж було, яка ваша улюблена страва? Це навмисно в кінці робочого дня. Перше місце українське кухня займає, на другому, здається, італійське. Насправді, нас не обов'язково бути дуже серйозними сьогодні, так що трошки момент такий розслабитися, трошки погратися. У нас є заявлена тема, так, але в залежності від вашого інтересу ми можемо трошки варіювати. І цікаво було зрозуміти, от що для вас було б найкорисніше сьогодні отримати в цій темі, питання як ну, як в тому числі коуча, якісь техніки. Техніки будуть. Про це, в принципі, це буде і основна тема. Техніки, техніки. Це направлення працювати, як відбудовувати довіру внутрішніх коучів, інструменти, інструменти коучів.
практичні кейси, як саме варто починати впроваджувати коучинг. Давайте я запишу ті питання, які борщ запитати, що почитати. Так. Можливо, деякі питання покажу. Книжки, мабуть, ще. Книжки. А чи кожен може бути коучем? Є, ну, мабуть, така проста і непроста відповідь, що в принципі користь коуча може бути різного плану. По-перше, це можна, можна рости як професійний коуч, тобто розвиватися і йти на такі довгі програми, і йти в менторинг, іти в супервізію, розвиватися як коуч. Можна йти на коучинг якихось коучингових навиків і просто застосовувати, тобто не бути повноцінно коучем, але використовувати деякі інструменти, деякі підходи в своїй роботі як менеджера, як технічного спеціаліста. Ну і коучинг також може бути просто як такий пір-коучинг, тобто ви можете просто коучити своїх колег. Чи кожен може отримати користь від того, щоб володіти коучинговими навиками? Я переконаний, що так. Чи кожен має, чи може, чи повинен бути коучем? Я думаю, що ні. Це, ну, це чесно, окрема велика професія. Я в ній не професійно, не фултайм, ну, в плані не фултайм не займаюся повністю, але вже 5 років, і ще багато-багато чого я не знаю і відкриваю. І люди в цій професії. Я певно, не кожен повинен займатися, але навіть якісь прості речі, які ви будете застосовувати, не обов'язково повністю і завжди, так, але інколи можуть бути корисними. Тобто, якщо у вас буде така, скажімо, якщо у вас буде більша варіація інструментів, яких ви маєте, вам буде все добре. Запишу собі. Як впроваджувати? Ну, можливо, це занадто велика тема, щоб сьогодні її затрагувати. Можливо, просто зв'яжетеся зі мною і захочемо якось. Я пропоную окремий івент присвятити цій темі. Так. Дайте. Кейси, ну. В плані якраз техніки я буду і казати про кейси, коли не варто впроваджувати. Знову ж туди, мабуть, на окрему тему. Як поєднуєш коучинг і основну роботу? Ну, знову ж таки, просто і непросто. Наприклад, сьогодні я вже у відпустці, ось роблю щось для коучингу. Тобто використовую свій час. Професійне навчання для коучів. Це в плані якихось парад чи... Ну, якщо дуже коротко, то тренінг, як початкова ланка, ну і потім менторинг і супервізія, вже коли починаєте практикувати, тому що коучі розвиваються через практику. Тобто тренінг це лише такий початок, а потім треба практикувати з кимось, наприклад, з супервізором чи ментором, робити цю рефлексивну практику про те, що у вас відбувається, розбирати свої кейси, ну і власне так. І про контрактинг. Ну, частково в кейсах, мабуть, про це буду казати. Дякую, що багато написали. Я те, що відзначив, повернемося тоді ще, коли буде час, я щось додам. Так, ну, техніку почнемо з такого, з кейсу, так? Якраз казали, як працювати, як вибудувати довіру. Ну, в принципі, як я починаю працювати як коуч? Я вірю в те, що не можна змусити клієнта йти в коучинг, так? І без довіри тут нічого не буде. В принципі, я завжди починаю з таких, ну, так би мовити, консультацій. Я ніколи не йду прямо в коучинг. Ну, і тому все розпочинається з такої бесіди. І ми розпочинаємо з дослідження. Нормально чи тебе аж чуєш шум якийсь? Зараз чути, Саш. Добре. Для мене важливо з'ясувати, чи є там взагалі коучинговий запит. І чи є там щось дійсно важливе для клієнта. Ну, наприклад,
І в тому числі, щоб мені було цікаво з цим працювати. Бо якщо мені не цікаво, якщо в мене немає цієї цікавості до цього запиту, до цього клієнту, я теж не зможу бути повністю коучем в цій ситуації. Тому важливо починати з того, щоб з'ясувати, що там відбувається. Дуже часто приходять люди з такими запитами, які на поверхні звучать там, чи йти розвиватися в технічну сторону, чи в менеджерську сторону. В принципі, людина сама може розписати ці плюси і мінуси, тому треба подивитися глибше, да? А що стоїть за цим. Наприклад, я інколи кажу, що мені з таким не цікаво робити. Можливо, не такими словами, але я кажу людям, що я тут не відчуваю запиту, ти можеш сам це прописати. Але я почув, наприклад, що ти кажеш, що зараз не відчуваєш сенсу в тому, що робиш. І от над цим ми можемо працювати, як тобі це? І тоді, якщо людина домовляється йти глибше і з цим працювати, то ми йдемо, наприклад, в конкретному випадку. І це про те, що і мені цікаво, і заодно я перевіряю, що є певна така коучабільність. Тобто людина вже зараз готова йти трошки глибше, що вона вже зараз готова відкриватися. Це про те, що як це і контрактувати, так? Трошки про це розповів. Знову ж таки, кейс. До мене приходить такий лід-девелопер, він ще не повноцінний менеджер, але в нього є така ще зона відповідальності. У нього є девелопер. Для кейсу, скажімо, що його звуть Діма. Діма недавно прийшов в компанію, він захарений як middle developer, але, скажімо так, діє як джуніор. Він чекає, що йому конкретно що робити, він не аналізує ситуацію, одразу задає запитання, він інколи панікує, особливо там, коли його трошки придавить кастомер, тобто перформанс не дуже класний. Проблема ж ліда в тому, що хай лід буде Міша. Проблема Міші в тому, що, як він каже, він дуже делікатний, він дипломатичний. Йому незручно прямо казати про ці речі, йому незручно доносити цей фідбек. І відповідно його запит, як це робити. Тобто навчитись і працювати з цим Дімою і допомогти йому власне підняти цей перформанс. І давайте подивимось на цей кейс з точки зору того, яку модель можна застосовувати. Тобто, уявімо, що приходить такий клієнт, і коли ми йдемо, ми будемо застосовувати певні техніки і будемо вже якось працювати. Перша модель, яку ми сьогодні розглянемо, перша техніка – це піраміда Ділса або піраміда логічних рівнів. Це такий інструмент з NLP. Але, в принципі, він базується на роботі антропологів Роберта Бейтсона і філософа. Сам вже забув, як його звати, тому пропустимо. Про що ця модель? Ця модель, вона певним ієрархічним чином організовує процеси, які відбуваються або внутрішньо в індивідові, або в групі. Кожний верхній рівень він синтезує, організовує, скеровує те, що знаходиться нижче. І якщо ми впливаємо на то, що то таким чином ми змінимо те, що відбувається нижче. І якщо зміна відбувається нижче, то не обов'язково вона буде транслюватися нагору. Можливо, знаєте цю модель. Я не знаю, якщо можете якось покивати головами, щоб я зрозумів. Можна говорити, коли ти ж знаєш, правда? Так, це відома модель. Давайте трошки більше, щоб конкретніше зрозуміти, про що вона. І які саме рівні маються на увазі. Перший рівень це середа. Тобто що, коли, де відбувається. Другий рівень це поведінка. Тобто конкретно що людина робить в цій ситуації. Третій рівень – це здібності цієї людини. Тобто це вже якісь такі більш складні стратегії, більш складні техніки, якими ця людина володіє. Наступний рівень – це переконання і цінності людини. І ще далі – це ідентичність. Хто я в цій ситуації, хто я взагалі. Для прикладу, я дуже часто кажу про слухання, наприклад. Коли ми слухаємо, ми, наприклад, знаходимося в якійсь тихій кімнаті чи десь на вулиці, це буде наша середа. Що ми робимо? Ми, наприклад, мовчимо, ми киваємо головою, це наша кухня. Це погано чути.
час. Зараз нормально? Зараз нормально, так. Зараз у нас просто включається вентиляція, я час від часу, ми тебе погано чуємо. Зараз все окей, дякую. Добре. Вона, мабуть, якраз поруч з камерою, з мікрофоном, бо я так її дуже гучно чую. Я зупинився на можливостях, на тому, що людина може. Ну, наприклад, вона може приділяти увагу, вона може не відволікатися, або вона може чути якісь певні ключові слова, так? І це буде, ну, певна техніка, певна здатність людини діяти в умовах там слухання. Про переконання і цінності. Це про те, що в що людина вірить, коли вона слухає. Ну, якщо ми кажемо контекст слухання, на слухання дуже впливає, що я думаю про те, чи може мені ця людина щось корисне дати, чи не може. Так? І є люди, які дуже егоїстичні, егоцентричні, вони просто думають, що вони розумніші всіх, і тому вони не слухають. Власне, через такі переконання, які в них є. Ну, ідентичність також там. Хто я такий, коли я слухаю, так? Я слухач, я хто? Хто я такий? Це все впливає на слухання. Ну, і відповідно так, ми можемо подивитися на той кейс, про який я сказав. Ну, мабуть, ви розумієте і бачите, що тут запит знаходиться десь на рівнях поведінки і здатності людини. Тобто capabilities і behavior. І, ну, в чому суть цієї моделі? Те, що дуже часто, коли хтось приходить з таким запитом, і неважливо, чи ви коуч, чи ви менеджер, чи HR, ну, скажімо так, хочеться спочатку. Перша ідея, яка, ну, власне, на тому рівні, на якому запит озвучений, на такому працювати, піти навчити чогось, чи дати якусь книжку прочитати, що треба робити, чи піти сказати, коротше, не переживай, іди і просто кажи прямо. Тобто, я не знаю, якщо бачите Microsoft, ну, тобто, працювати з цією частиною піраміди. А чим це погано? Тим, що інколи, ну, не інколи, насправді, мабуть, завжди, Такі проблеми, вони породжуються тим, що відбувається вище. Через те, в що людина вірить, що вона так діє. На тому кейсі, наприклад, коли ми пишемо забезпечення, ми висовуємо, що, наприклад, місто боїться, що він скаже щось не так. Зіпсувати стосунки з Дімою. Тобто через те, що в нього ще немає такого великого позитивного досвіду, він боїться. І в нього є таке переконання, що якщо щось скажу не так, то це все буде катастрофа. Чи це буде дуже погано. І тому, поки ми не розберемо це переконання, а воно, ну, як більшість переконань, воно неправда, не неправда, воно просто певний спосіб якось описати реальність. І поки ми не знайдемо більш продуктивний спосіб описати реальність і допоможемо його якось інтерналізувати, буде набагато складніше застосовувати якийсь новий спосіб поведінки. І тому ми йдемо вище для того, щоб знайти більш продуктивний спосіб думати про цю ситуацію і спробувати після цього вже діяти по-новому. Тому що коли ми зрозуміємо, що ця є переконання дуже корисне і знайдемо більш корисний спосіб дивитися на ситуацію, то нова поведінка, вона, по суті, буде з'являтися майже автоматично. Тут вже буде справа не техніки, а, ну, просто воно буде, як сказати, так іти потоком, тому що воно буде йти за значно більших речей. Знову ж таки, приклад. Наприклад, у мене був клієнт, який хотів, ну, такий якісний стрибок, навчитися. У нього тоді була команда десь 15 людей, і він хотів вийти на новий рівень і навчитись керувати командами там десь 40-50 людей. Ну, і це вже робота десь на рівні ідентичності. Ким я маю бути, щоб змогти керувати такою командою? Це не тільки про те, щоб навчитися і просто, ну, якісь нові звички зробити для себе. Це про те, щоб трошки змінитися внутрішньо. І як він казав, то буде технічні такі сили відбуваються десь там глибоко. Тому що ця робота дійсно глибока, і вона на рівні того, ким я маю бути, і, можливо, що в тому, ким я є зараз, мені заважає це робити. Тому що інколи це теж дуже заважає, особливо якщо ми кажемо про, ну,
знову таки багато запитів на це, про ситуації, коли ми працюємо з девелоперами, технічними спеціалістами, які приходять в менеджерську роль. Багато з того, ким вони себе вважають, ким вони були багато років до того, успішними перформерами, може заважати їм бути менеджерами. Тому їм треба відпускати деякі речі. Я вже не той, хто робить це власними руками. І ці глибокі переконання, ця ідентичність, що я ціную себе за те, що я виконую якісь таски, а це вже не актуально. Тому треба працювати з ідентичністю. Ну і якщо коротко кажучи, як застосовувати цю модель, аналізувати ситуацію і дивитися, де проблема знаходиться. Тобто йти якомога вище. При цьому зрозуміло, що ми йдемо туди, куди нас пускає клієнт, ну, тому що коучинг – це про довіру, це про таку кооперацію, але йти вище, питати глибше, так? Тобто ми кажемо, наприклад, в ICF є така, не те, щоб модель, але кажуть коучити what або who, тобто коучити або проблему, або коучити людину, яка має проблему. І тут важливо піти, власне, на цей рівень людини і цей рівень, ну, як правило, ідентичності і переконань цінності. Коли ми коучимо людину, вона сама знаходить, як вирішити ці проблеми. Коли ми коучимо проблему, це також можливо, але це, мабуть, менш результативно в довгостроковій перспективі. Так, як швиденько пробіг по цій техніці, чесно кажучи, я не слідкую за часом. Я дивлюсь, що, мабуть, ще хвилин 10-15 є, так? Якісь питання по цій моделі, можливо, по тому, що я сказав. Так, а ти немає, так? Немає, Саш, так. Добре, ну, ми залишимо ще в кінці. Другий кейс. Project Manager. Хай буде Вітя. У нього, ну, такий запит, ну, дуже амбіціозні цілі в нього. Він хоче зробити таку внутрішню авторитетність. Ну, тобто він каже, на рівні того, що там, якщо SEO є якісь проблеми, щоб він до мене приходив їх вирішити. Ну, тобто, хоче зробити таку внутрішню авторитет, бренд вибудувати, збудувати ком'юніті, хоче довгостроково зрозуміти свій напрям розвитку, тобто кар'єрний горизонт на горизонті там 20-30 років. І коли ми працюємо з ним, то, ну, одного разу він не робить те, що хоче, іншого разу не робить те, що хоче. Ну, і завжди є щось, що заважає. Ну, тобто це якраз про зміни, про які ми кажемо, так? Вони дуже часто зустрічаються з певним супротивом, і це не обов'язково прямий супротив, інколи просто, ну, обставини так складаються, але це про те, що якимось чином так реальність складається, що бажана зміна не відбувається. Ну, друга модель – це формула змін Бекхарта Клахера. Вона, по суті, описує необхідні умови, за яких зміни, ну, цей рух в бажаному напрямку буде відбуватися. Є декілька нотацій, я першу пропущу. Давайте я одразу до другої піду, але ви можете таку нотацію. Про що вона каже? Що, ну, я існую по політикам кожну. Dissatisfaction, тобто незадоволення станом речей. D – це vision, ну, тобто візія, куди ми рухаємось, що ми хочемо досягнути. F – це first steps, тобто конкретні, зрозумілі і частково також такі, що не дуже страшні, якісь перші кроки, які ми можемо починати робити. І S – sustainability, тобто щось, що може бути в довгостроковій перспективі підтримувано. Ну, R – це, власне, це супротив змінам. Ну, тобто ми всі знаємо, що система має певний такий гомеостаз, тобто рівновагу, в якій вона знаходиться, для того, щоб вийти на новий рівень, щось змінити, треба знайти нову точку рівноваги. Але система буде діяти таким чином, що вона буде нас повертати до цього стану. Про кейс. Конкретно в цьому випадку я питав,
що буде відбуватися, якщо ти нічого не зробиш? Тобто я перевіряв, наскільки є ця невдоволеність ситуацією. Ну і виявилось, що конкретно в цій ситуації не така вона вже була і велика. Тобто той стан речей, який був на той момент, він був достатньо добрим, щоб не було великого бажання кудись в іншому напрямку рухатись. Це не значить, що це погано чи непогано. Але конкретно в той момент це дало більшу усвідомленість клієнту, і він зміг зробити інший вибір. І він сконцентрувався на чомусь іншому, він знайшов для себе, ну, по суті, ми тоді працювали над його станом, і він був в такому трошки депресованому, стресовому стані, тому що він не рухався туди, куди він думав, що хоче. Але після цього він зміг розслабитися і досягнути певного такого, ну, дзену на тому рівні, на якому йому хотілося. Тобто ця модель про те, що ми можемо от цим лідер, що є. Зараз пропадаєш. Тепер я. А зараз. Ну, ти мене чути. Трошки. З'явився, але слабо чути. Ага. А зараз? Добре, зараз добре, дякую. Ага. Формула про те, щоб подивитися на ситуацію так, з цього більш такого системного погляду і подивитись, чого не вистачає. Ну, зрозуміло, що це не зовсім математика, але ця нотація про те, що якщо хоч одного елементу з них немає, тобто десь тут є нуль, то значить і все буде нуль. Ну і тобто оцей резистанс ми не зможемо подолати. Тобто і треба візія того, куди ми рухаємось, і зрозумілі конкретні шаги, і зрозуміти, чи зможемо ми оцей супротив системи подолати. Ну і зрозуміти, власне, а чи хочемо ми щось робити. Тому що інколи буває таке, що довго відбуваються зміни. Або, ну, наприклад, у мене був клієнт зі Сполучених Штатів, клієнтка, і, ну, ми не дуже довго працювали, 5 сесій, але, ну, в неї складна ситуація. Їй важко зробити вибір, тому що, ну, багато стоїть на кону. І, ну, через те такий стан трошки такий confused, тому що, ну, не зрозуміло, що робити. І, в принципі, ну, якраз і для мене це було корисним, тому що я з супервізором на цю тему працював, тому що я не знаю, як я можу бути корисним. Ну, і, в принципі, що я робив як коуч, я оцю свою незрозумілість я також виносив і ділився цим. І питав, ну, от, я відчуваю, що ти зараз от confused, що зараз не знаєш, куди рухатись. Ну, і навіть обговорення цього паттерну, цієї ситуації, воно допомагає зрозуміти, так, дійсно. Так і є. Зараз мені треба взяти паузу і подумати, а які будуть в мене цілі. Бо зараз, ну, такий стан, що я не можу прийняти рішення. Ну, тобто, також ця формула може бути використовуватись для того, щоб зрозуміти більше ситуацію клієнта. І в тому числі самому клієнту. Секундочку, ще один bullet point. Ну, в коучингу тут ми повертаємо відповідальність клієнту, так? Тому що якщо він недостатньо мотивований рухатись і змінюватись, ми нічого не зробимо. І не наша задача це робити. Якщо ви менеджер, який використовує коучингові скіли, то, можливо, у вас буде трошки інша ситуація, тому що, ну, якщо ви зрозумієте, що мотивації ні, тоді вам потрібно трошки інші інструменти застосовувати, щоб знайти цю мотивацію. Так, матеріально, нематеріально, але це вже інша історія. В принципі, це все про техніки. І, ну, як я і сказав, це не обов'язково техніки для коучингу, так? Ви можете їх аналізувати, в принципі, певні кейси, які у вас є. Тобто, якщо ви бачите, що десь якийсь, ну, такий заплік із ситуації, ви можете аналізувати, не коучинг, просто дивитись на цю ситуацію з різних точок зору і аналізувати, що має змінитися, щоб це питання вирішили. Можливо, якісь питання, коментарі? Питання. Саш, дякую, що поділився кейсами. Цікаво, чи ти згадав про клієнтку зі Штатів. Це була саме американка, чи це була, не знаю, українка? Українка, так. Українка, тому що, ну, побутує думка про те, що працювати із клієнтами, наприклад, там іншої національності, іншої культури, складно, оскільки навіть коли ти знаєш добру мову, то ловити різні контексти та ментально дуже складно. Як ти до цього ставишся?
Ну, це правда, але якщо ми навіть подивимося на якісь такі субкультури в нашій культурі, це ж важко. Якщо ми подивимося на своїх родичів, батьків, не завжди ми з ними знаходимо спільну мову. Тобто це про те, що це завжди важко. Ну, в Празі тут була нещодавно велика коучинг-конференція, і там, в принципі, один з докладів був про цю тему, як там більше фокус якраз такий коучинговий контракт, але як працювати з коучами. І там і різні були групи. Лише англомовні коучі, які працюють лише з англомовними клієнтами, або лише англомовні коучі, які працюють з людьми, для яких це не рідна мова. Це треба пробувати, особливо якщо ви вже знаєте достатньо мову, чому б і ні. Ну, інша справа, що коли ви не там, можливо, важче шукати клієнтів, але я думаю, це все одно можливо. Це важче, це однозначно важче. Мабуть, з точки зору, знову ж це таке моє переконання, з точки зору, як вибудувати довіру на перших етапах. Тому що якщо ви з однієї країни, з однієї культури, у вас більше спільного якогось бекграунду, і основуючись на цьому, трошки легше побудувати довіру. Так само, як, наприклад, мені, як людині з технічним бекграундом, трошки легше побудувати довіру з людиною, з клієнтом з технічним бекграундом, як можливо, наприклад, HR-у чи просто коучу. Це не завжди так, але ну, інколи це легше. Дякую. Можна ще тоді одне питання? Ти згадав про, ну, як на мене, дуже така важлива річ, як довіра. І якщо брати навіть культурально, в нашій державі, мені здається, що з цим складно. І якщо брати бізнес і коучинг, або бізнес і психотерапія, ще складніше. Можливо, це питання не тільки до тебе, а й до вас. Як взагалі, наприклад, до вашої компанії, чи ви стикаєтеся, чи ви стикалися, коли запускали цей сервіс, і зараз з тим, що людям, можливо, складно довіряти коучу, яким є внутрішній, де перетинаються якісь ролі, не знаю, левели, позиції, тому подібне. А, окей, ще давай. Я почну, або Наташа Галя, може ви хочете почати? Поділися вже своїм баченням, так, я можу активна, якби нас коуч нашого сервісу внутрішнього. Я багато це слово сьогодні кажу. Супервізія дуже важлива. Як вона важлива для терапії, так вона важлива і для коучингу, особливо для внутрішнього коучингу, тому що там дуже багато етичних конфліктів. Етичних з точки зору того, що може бути потенційні конфлікти інтересів. Або якщо, наприклад, коуч це HR, вона, якщо щось почує від людини, вона почує це не тільки як коуч, а як HR в тому числі, і вона не зможе приймати рішення, нібито не чуючи цієї інформації, так? І тут з цим треба бути дуже обережними. Інша справа, що тут є довіра з іншої сторони, так? З іншої, ну, не те, щоб сторони барикад, але з іншої сторони клієнтів. Якщо в них є глибоке переконання, що вони не будуть, для них це не буде безпечно, вони туди не підуть, так? Ну, тобто ми можемо робити якісь кроки назустріч, але їм теж треба зробити, ну, як англійський фейс, такий стрибок довіри, щоб піти в цей коучинг. Ну, і це, мабуть, питання більше, ну, не для мене, а для коуча, а для людей з, ну, з таких маркетинг, піар, сейлс функцій, які це краще роблять, чим я. Можливо, у тебе були такі кейси, коли от питання довіри виникало в роботі із внутрішнім клієнтом в компанії. Чи було вже якесь? Я думаю, ні, тому що, скоріше за все, це питання, воно, ну, в цьому такому workflow роботи з клієнтом, воно виникає раніше. Тобто, якщо вже клієнт прийшов до мене на першу бесіду, скоріше вони вже вирішили, ну, якось довіритись. Тут проблема в тому, що є величезний пул потенційних запитів, з яким клієнти не прийдуть, але я про це не знатиму. Інколи, ну, наприклад, коли я читаю тренінг, як я казав, я вже 2 роки цим займаюся, вже 10 груп було. Я чую запити людей, так? Тому що я приймаю участь у їх практичних сесіях, чую, що запити є. Я їм інколи кажу: ну, у нас же є коучинг-сервіс, звертайтесь туди. Інколи про нього просто не знають. Але, ну, важко сказати, є різні погляди. Тому що, ну, такі в нашій культурі ще так трошки важливо зберігати фасад. А коучинг в тому числі про певну таку, для кого це може виглядати проявом слабкості. Добре, дякую.
І, можливо, я туди ж про запит коучі за межами контракту з клієнтом. Ну, скажімо, внутрішньо у нас є певні умови в сервісі, так? І про те, що це може бути десь за рамками коучингу як такого, що це може бути десь за рамками коучингу як сервісу в компанії. Ну, якщо людина, наприклад, хоче вже шукати якесь собі нове місце, то зрозуміло, що ми не беремо такі запити. Не зрозуміло, це просто такі правила у нас. А інша умова, наприклад, до мене приходив клієнт, який зі мною, потенційний клієнт, який хотів працювати над певним запитом, але він не готовий був сказати про це менеджеру. А наприклад, одна з умов – це approve менеджер, що менеджер погоджується, що його підлеглий або підлегла працюють з коучем. Це, ну, в плані конфіденційність є, я про це нікому не кажу, але я сказав, що вибач, поки ти сам не готовий це проговорити зі своїм менеджером, я не буду з цим працювати. Якщо є певні речі на терапію, піднімаємо ці питання і про це кажемо, наприклад. Тобто, якщо це за межами, бо це вже така робота в терапії, то є певні, в принципі, в ICF і документація, як це ніжно і правильно робити. Так, це не просто тобі на терапію, як колись я пам'ятаю, коли тільки починаєш вчитися, всі такі, тобі на терапію. Ну, це робиться дуже акуратно, але це також треба робити. А зі сторони компанії, якщо є необхідність терапії, компанія допомагає цим сервісом, чи просто ви рекомендуєте до кого вже психотерапевт. Заборонено що саме робити? Тебе не можна заставити. Не заставити, а під час коучингу, коли коуч бачить, що тут краща робота з психотерапевтом або паралельно. Не можу натягнути про це, але ти саме рекомендувати? Ні, це не заставляти, а рекомендувати. А рекомендовано в західних країнах страхова медицина. Тебе можна, наприклад, в Німеччині мотивувати, пройти 10 сесій. У мене, наприклад, якщо я бачу, що запит не коучинговий, у мене є адміністративний контракт з організацією, я припиняю співпрацю, я пояснюю, чому таке вирішення. Толерантно, правильно, делікатно. Я беру супервізію по цій сесії додатково. Ми там, як класифіковані, там і Олександр, і ми за стандартами і ICF, і ICF, і наші асоціації дають нам аналогічні рекомендації. Так, якщо ми бачимо таку необхідність, ми говоримо. Якщо ти твоє питання, чи ми робимо це в контексті, наприклад, того же БАМ, так, ми таке робимо, такі кейси бувають на СО. Ми якби нашому клієнту говоримо, що це, наприклад, не коучинговий запит, і разом з ним думаємо, щоб він міг для себе ж сам зробити також, щоб справитися. Якщо, наприклад, клієнт вирішує йти до психотерапевта по рекомендаціях, то компанія, може рекомендувати, до кого звернутися, якщо наш працівник відчуває таку потребу, то ми через страхову компанію можемо сконтактувати це, діагностична зустріч. У вас страхівці є можливість як послуги психотерапевта? Тут є межа, тут є межа входу в контакт, так, тому що є конфіденційна інформація, ми можемо допомогти через страхову компанію знайти собі терапевта, якщо наш колега цього бажає. Тобто ми йому можемо просто сказати про таку можливість, і чи то він самостійно, чи з нашою допомогою може знайти собі спеціаліста, до якого це буде. Саш, дякую, бачиш, ми тут перейшли вечірку без тебе. Давайте я тоді ще два питання ці зачитаю. Як навчитися остановитися і почати задавати питання самому собі? Возможно ли это? Краткий відповідь – возможно. Вопрос в тому, як. І якщо книжкам повертатися, да, книжка Тімоті Колві, як його переводять, один із інструментів, робота як внутрішня гра, там він називається СТОП. Така абревіатура СТОП, якраз про те, щоб зупинятися і задавати собі питання. Иногда это не просто медитация, в том числе помогает чуть-чуть останавливаться и обучаться рефлексировать. То есть, если кратко, то да, возможно. Если не кратко, то это может быть довольно непросто. Коучинг в том числе воспитывает такую саморефлексию и эмоциональный интеллект, побочно даже, потому что... Как правило, да, он развивает эту способность. Как у меня некоторые клиенты говорили, я теперь в голове слышу Сашин голос, он задает этот вопрос. Это не самая лучшая модель, но так бывает.
останнє питання. Як роботи менеджера і проєктного відповідь клієнта, щоб достичь успіху з проєктом? Якщо можна повернути це запитання, тому що, ну, мабуть, я частково не розумів, бо, ну, в принципі, відповідь проста – так, але, можливо, там ще щось, ну, в плані, наскільки це етично, чи щось такого плану? Это был мой вопрос. Тут вопрос просто, корректно ли будет, если клиент распознает в твоих вопросах технику коучинга mm-hmm. и спросит тебя, какого вообще хера ты это делаешь? Ну, если очень коротко, то коучинг можно свести к двум вещам. Да? Это внимательное слушание, задавание вопросов. Ну, наверное, еще одно – это то, что возврат ответственности клиенту. Да? Я еще пока не видел ни одного человека, которому бы не понравилось, что его внимательно слушают. Но, с другой стороны, я сам по себе знаю, что иногда коучи могут понять такой вопрос, такой вот, как бы задать вопрос такой, да, вот, как бы вот, и по ним видно, что они вот сейчас как бы делают какую-то технику, да. Если это делается без позволения, да, и как-то вот не совсем уместно, иногда вот меня это раздражает. Потому что как бы, ну, я сейчас не об этом, да. Но если человек, например, там, я не знаю, подчиненный приходит и говорит, у меня проблема, что делать, спрашиваешь, что ты сам об этом думаешь. Это, по сути, как бы можно сказать, такой мини-коучинг. Да? То есть это как бы такое вкрапление коучинговых навыков в деятельность менеджера, да, или в деятельность специалиста. И, ну, такое абсолютно этично использовать, такое абсолютно органично использовать, ну, и я не представляю, чтобы человек сказал, так как ты вообще, какое право ты имеешь меня спрашивать, что ты думаешь. Потому что, ну, это естественно, это нормально. И даже если он скажет, ну, я же пришел к тебе за ответом, можно сказать, окей, у меня есть ответ, но давай сначала скажи, что ты об этом думаешь. Тем более, если вы менеджер, то у вас как бы, ну, есть полномочия, так сказать, да. Мне важно понимать, что ты в этой ситуации думаешь, чтобы в следующий раз я мог доверить тебе. Я можу тут додати стосовно кейсу, який я знаю, що клієнта напряму запитала, що дивись, ми зараз тут такий повний тупік, пропоную виділити 30 хвилин в такому коучинговому форматі, щоб ми поспілкувалися і, можливо, це буде такий хороший як крок, щоб знайти якесь рішення. І не було агресії. Клієнт погодився. То тут теж, якщо, ну, треба дійсно дуже так покрочити, то запитатися про це. Якщо те, що говорить Саша, що просто уважно слухати і задавати питання, те, що природні. То тут, в принципі, це просто використання підходу. Коли ми тільки чомусь новому, будемо концентруватись на техніках, на тому, що я маю щось сказати, не хочу відповідь, то буде виглядати трошки штучно, може так. Тому, якби, але як тільки ми чомусь це робити, це виглядає дійсно гармонійно, емпатійно і дійсно лише поглиблює контакти, довіру, а не навпаки. Але на початку, звичайно, може бути конструювати трошки, ну, для того, щоб потренуватися. Так, так. Ну, знову ж, ну, класні коментарі додали. У мене теж така була ситуація, коли, наприклад, я свої підлеглі казав, давай зараз зробимо це в такому коучинговому форматі. Ну і, по суті, ми one-to-one використали для того, щоб і розібратися в ситуації, замість того, щоб я їй казав, що робити. І знову ж таки, якщо ми повернемось до ситуації, так, тут ще може бути про глибину, тому що якщо людина, у неї є проблема, і ви запитаєте щось, а ким ти себе бачиш, це буде дуже такий неприроднє таке запитання, і тому воно може викликати деякий супротив. А, ну, таке питання, як «А що ти думаєш?», ну, воно завжди зайде. І це, в принципі, ну, я і на тренінгу кажу людям, що це найкращий спосіб починати коучити. Просто питати «А що ти думаєш?». Я розумію, що зараз скинув. Так, так. Тоді, можливо, швиденько, що було найкориснішим? Я сподіваюся, що хоч щось було корисним. Ви зі поділіть, так? Відповіді на питання було дуже корисним, коли обговорювали ці кейси. І про питання, які є книжки. Давайте, можливо, це там Фейсбук, там на івенту можна просто коментарями задасте запитання, можливо, які саме книжки цікаві, тому що, ну, їх безліч. Я ви можете продовжити якісь питання. Тепер люди дивитися на відповіді в менті матері, правильно? Так, так.
будь ласкаві, поділіться своїм фідбеком якби на Медіко. Я насправді я не знав, що буде відеокамера, тому я готувався ще до більш складнішого сетапу. Але добре, що ще є ментіметр. Кейс відповіді на запитання, блок питання відповіді, кейс рекомендації. Ну, я ще на наступному слайді поділюсь контактами. Я завжди відкритий до спілкування щодо всього, що пов'язано з коучингом, тому пишіть мені деякі питання знову ж таки. Просто мені треба краще задати питання, щоб на нього відповісти. І тому ну, треба певний трошки діалог перед тим, щоб я міг зрозуміти, як я можу бути корисним. Так, те, що було питання відповіді, кейс рекомендації, що ще розкажу, що привів гарні кейси, формула resistance to change cases. Угу. Дякую вам. Мені я дуже бачу. Ж таки, я ці слайди тоді викладу в Фейсбуці, щоб. Там для кого важливо, могли до них повернутися. Приємно було з вами спілкуватися, приємно було так заочно познайомитися. Ну і гарного вам ще одного докладу. Саша, дуже дякую. Дякую тобі. Дякую, що доєднався, знайшов час і спасибі, що поділилися. Супер. І надіємо, кожен день, що ти частина вашої команди. Так, бувай. Па-па.